Мої вітання, ви дивитесь Майдан ТБ. Мене звати Юлія Усик. У першій частині програми ми поговоримо з політичним експертом Артемом Стельмашовим. Вітаю вас. Доброго ранку. І одразу із неочікуваної, можливо, просто неанонсованої новини на сьогоднішній ранок – це зустріч Павла Клімкіна із Дональдом Трампом. Чому ця зустріч не анонсувалася? А може, дійсно, вона була неочікувана, тому що очікували, як пройдуть переговори Трампа з Лавровим? Ну, дійсно, американці вирішили вбити всіх зайців одним пострілом і обговорити питання з міністром закордонних справ Російської Федерації і в той же день з міністром закордонних справ України. Напевно, щоб жодна зі сторін не ображалася, напевно, щоб якось, знаєте, урівноважити. Бо якби відбулася зустріч одна, а іншої б не відбулося, почали б звинувачувати у тому, що от американці, як ми знаємо, зараз тривають розслідування в Сполучених Штатах Америки про співпрацю потенційно можливу якусь Трампа з росіянами. Ну, ці звинувачення мали б дуже серйозний ґрунт. Тому, я думаю, вони прийняли рішення зустрітися одночасно з обома міністрами почергово для того, щоб уникнути в першу чергу звинувачень. Дійсно, це виглядало, можливо, для багато кого досить несподівано, але це логічно для дипломатії, для того, щоб Сполучені Штати ніхто не звинувачував в упередженості. Так само, якби відбулася зустріч з українцями, росіяни могли б звинувачувати Америку в тому, що вони не домовляються з ними і так далі. Хоча, безумовно, сам факт, що ця зустріч відбулася для України, для міністра закордонних справ України, це є важливим. Причому навіть не сам зміст цієї зустрічі, а сам факт цієї зустрічі, він є важливим. Хоча я думаю, що насправді вона була така досить протокольна, коротка. Для мене є певна проблема в тому, що не дуже добре влада скомунікувала це. В принципі, я би дуже хотів, щоб я знав зміст цієї зустрічі, щоб її анонсували, щоб ми могли її аналізувати. Але зазвичай обмежується протоколом, зазвичай обмежується якимись загальними повідомленнями, як в Твіттері на 140 знаків. І, в принципі, думайте, гадайте, про що ж вони говорили насправді. Хоча, безумовно, дуже цікавим є факт те, що Клімкін випередив Порошенка в плані зустрічі з президентом США. Ну, це так, в принципі, вже дрібниці, але для когось це може бути важливо. А в чому, в якому плані саме важливим? Ну, ми дуже багато говоримо, ми надто багато, мені здається, говоримо в плані такого змагання, а хто ж першою зустрінеться з Трампом? Путін, Порошенко, хто удостоїться цієї аудієнції і так далі. Ну, насправді, як на мене, це трохи перебільшено. І зараз Америка, як ми бачимо, зосереджується дуже серйозно на своїх внутрішніх проблемах. Тим більше, в останній час Америку просто струшують якісь політичні скандали. Раніше вони в цьому плані жили набагато спокійніше, і в них був час на міжнародну політику. Зараз ми бачимо, що у Трампа постійні звинувачення, постійні внутрішні проблеми. Він зараз звільняє голову ФБР зі скандалом, який веде зараз розслідування щодо нього. Вже багато хто проводить паралелі з Ніксоном, з попереднім звільненням голови ФБР, яке закінчилося відставкою президента Сполучених Штатів Америки. Ну, як на мене, ці паралелі трохи зарано, але у Трампа дійсно багато дуже внутрішніх проблем, і Америка не зможе бути таким ефективним, як на мене, як раніше, як його називали, знаєте, міжнародним жандармом. Так, насправді вони набагато більше зосереджуються на внутрішніх проблемах, що для України, в принципі, досить погано, оскільки ми дуже сподівалися, що американці будуть грати сильнішу роль. Так, вони говорять про підтримку територіальної цілісності, вони говорять і всі мантри, які ми хочемо чути, які нам приємно чути. Але по факту, ну, якоїсь там особливої якогось збільшення допомоги, якоїсь летальної зброї або якоїсь збільшення фінансової допомоги ми не бачимо. Тобто, ну, це залишається в рамках дипломатичного протоколу. Вони говорять про це, але такої дієвої допомоги ми, на жаль, від Америки не побачимо найближчим часом, що, в принципі, для нас є дуже гарним загартуванням. Тренуйтеся, давайте вчитися вирішувати свої проблеми самі.
Тобто сподіватися на те, що Сполучені Штати, можливо, долучаться до нормандського формату, не варто. Ну, ви знаєте, надія на це є, про це говорять. І, в принципі, це було б дуже непогано, бо все-таки потужнішого міжнародного гравця на сьогодні немає, незважаючи на всю зосередженість на внутрішніх проблемах. Американці все одно є одним з найпотужнішим на сьогодні світовим гравцем. Просто їхня політика не настільки агресивна, як, наприклад, російська, не настільки вона, може, зараз буде помітна, але все одно по своєму потенціалу політичному, військовому Америка є найпотужніший гравець сьогодні. І нам би, звичайно, було б дуже важливо, щоб американці прийняли в цьому участь, оскільки ми прекрасно розуміємо, на чиїй, в принципі, стороні, на стороні закону, на стороні, власне кажучи, легітимності вони будуть. Тому і для них це навіть не тільки з точки зору закону, а навіть з точки зору очікувань виборців важливо. Тобто Америка, якщо буде брати участь в нормандському процесі, вона буде підігрувати Україні і буде її дійсно адвокатом, як не дарма кажуть українські можновладці, оскільки, власне кажучи, на це налаштована зараз дуже серйозна громадська думка Америки, а Трамп не буде з цим гратися. Хоча ми бачимо, що він набагато більш раціональний політик, ніж попередній президент. Ми чули багато від Обами про ідеологію, від Трампа ми кажемо більше про раціональні речі, про економіку, про працевлаштування. Тобто він не особливо глибоко лізе в дипломатичні ігри, а більше намагається бути таким дуже раціональним президентом. І це для нас не дуже вигідно, оскільки економічно, безумовно, США вигідніше співпрацювати з Росією, ніж тримати їх на жорстких санкціях. Тим не менше, вони заявили, що санкції проти Росії, доки Росія не піде, скажімо так, з України, вони не зніматимуть. Так, не зніматимуть, в усякому разі говорять про це. Єдине, що мені, знаєте, в цій ситуації напрягає, напружує те, що вони говорять весь час про ситуацію на сході України. Я би дуже серйозно акцентував би ще на Криму. Тому що про Крим ми все одно починаємо весь час забувати. Хоча це питання набагато важливіше. Тому що якщо питання російської агресії на сході України, воно для нас є доведеним фактом, але не задокументованим обома сторонами. Так, Росія ж не визнає офіційно, що вона є стороною конфлікту і окупувала. Вони розповідають про шахтарів, які знайшли танки в шахтах і так далі. Тобто, а в Криму ми маємо офіційне юридичне рішення Росії, незаконне, яке просто знущається над всією міжнародною дипломацією, про анексію Кримського півострова. От саме про це набагато більше треба, мені здається, говорити. Ви знаєте, можна говорити про те, що дійсно в Криму багато людей, вони дійсно за Росію. І це факт. Я багато років мав справу з Кримом, працював в Криму в органах влади, і я прекрасно знаю про ті настрої, які там є. Але, ви знаєте, на Галичині і в Києві, я думаю, більшість людей би теж проголосувала за те, щоб Київ, наприклад, став частиною США. Це не означає, що США зараз анексує Київ. Ну, тобто, все-таки є міжнародне право, розумієте? Є все-таки питання закону. Можна маніпулювати референдумами як завгодно. Ми знаємо, що завдяки хорошій пропаганді, в Росії вона професійна, хоча для нас це дуже погано, вони можуть добитися багато чого, не тільки в Криму, але й на сході України. Але є закони, да, і вони їх порушили. От про це треба говорити, от з цим треба пов'язувати санкції. Я радію, коли бачу в якомусь новому документі по санкціям, там ще по чомусь, прив'язку до Криму. І дуже переживаю, коли про це забувають говорити усно на зустрічах. Тобто ми маємо, безумовно, велику проблему на сході України, що йде війна, що йде конфлікт, що гинуть щодня люди, але ми маємо дуже серйозну також юридичну проблему з Кримом, і Росія там визнала свою діяльність, свої дії. Тому нам, безумовно, треба і в судах відстоювати себе, скільки там власності ми втратили, стільки там наші державні компанії та й приватні компанії постраждали від цього. Треба якомога більше позовів, і добре, що зараз суд уже хоча б визнав, що той самий меджліс незаконно було заборонено в Росії. Ну, потрошку так, не так, як ми хотіли. Ми хотіли, напевно, щоб Росію відразу визнали міжнародним злочинцем і закрили залізну завісу. Ну, все поступово. Але в будь-якому разі ці початки рішення, те, що суд уже визнав свою юрисдикцію в цьому питанні, це є дуже важливо. Тобто, от, власне, я би дуже-дуже наполягав би на тому, щоб ми не забували про питання Криму.
Повертаючись до зустрічі Лаврова із Трампом, що це за сигнал? Чому Лавров поїхав до Трампа, і це ж його візит, мабуть, чи не перший за останні 3 роки туди? Ну, знаєте, насправді багато жартів на цю тему ходить про те, що Трампу треба було проконсультуватися, що робити далі в скандалі з Росією, з звільненням ФБР. Далі, але це жарти жартами. Але ну, ми прекрасно розуміємо, що Росія і США на сьогодні в дипломатії, в міжнародній політиці є двома найсильнішими гравцями. Угу. Тому зустрічі між ними будуть. Насправді для України я дуже добре, що в той же день була зустріч з міністром закордонних справ України, яка урівноважила ці всі події. Це є дуже важливим. Бо зараз ми прекрасно розуміємо, що Росія набагато більший важковаговик на світовій мапі, ніж Україна. Тому те, що американці будуть з ними зустрічатися і налагоджувати нормальну співпрацю, от почитайте навіть їхні прес-релізи, вони наголошують на необхідності нормальної співпраці, розвитку відносин і так далі. Тому що це дуже серйозний світовий гравець. Хоча, безумовно, такого єднання Росії з США, як, знаєте, передбачали деякі кремлівські аналітики, які розповідали, який Трамп проросійський, ну такого немає теж. Хоча скандалів багато, співпраця, вона, я думаю, буде доведена якась певна, бо людина з бізнесу, яка прийшла до президентства в США, ну явно має серйозні контакти з російським бізнесом, з російськими політиками. Я думаю, це буде доведено, але я сподіваюся, що це не буде великою проблемою для США, і вони все-таки будуть продовжувати гнути жорстко свою досить сильну лінію. Але тим не менше вони співпрацюватимуть з Росією. Ну, вони не ігноруватимуть її роль, це однозначно. Так само вони не ігноруватимуть роль іншого сильного гравця, того ж самого Китаю. Хоча ми прекрасно розуміємо, що ідеологічно Китай формально комуністичний, Америці не може бути там другом і найкращим партнером, але тим не менше, враховуючи силу цього партнера, враховуючи роль в міжнародній політиці і враховуючи особливо велику роль в світовому бізнесі, я впевнений, що ці контакти будуть. І так само з цієї ж причини, оскільки це гравець, Росія є гравцем, так, для України це є дуже поганий гравець, але для США це просто найвпливовіший в цьому регіоні гравець, з яким вони вимушені мати справу, хотіли б вони цього чи не хотіли. Я думаю, якби Трампа запитали, чи хотів би він, щоб з Росією не треба було комунікувати і забути про це як страшний сон, він би погодився, так? Але ну, він зобов'язаний це робити, оскільки Росія посідає дуже серйозне місце в світовій геополітичній карті. У США, так само, як і в Німеччині, вважають, що мінські домовленості – це, мабуть, чи не єдиний шлях, якого зараз треба дотримуватися. Тож, переходячи до Німеччини і от Франції, у Франції новий президент, як далі проходитиме мінський процес? Я думаю, що глобально не мінятиметься. Ми прекрасно пам'ятаємо, з яких причин були підписані Мінські угоди. Це, я думаю, все-таки було підписано задля того, щоб зупинити дуже серйозне кровопролиття. Ми пам'ятаємо, що перший Мінськ і другий Мінськ був підписаний після того, як дуже жорстокі кровопролиття були на сході України. Тобто це була така тактична, можна сказати, гра. Не зовсім вигідні, насправді, ці домовленості, якщо аналізувати той текст, який є. Україна зараз намагається уже щось знайти для того, щоб все-таки мати можливість реалізувати це саме так, як нам це буде вигідно. Але, безумовно, цей документ не був нам дуже вигідний, оскільки ми його підписували в ситуації дуже серйозного на нас тиску. Тому, власне кажучи, я думаю, цей процес відбуватиметься. Там є дуже важливі складові, наприклад, про звільнення наших військовополонених і інші гуманітарні частини. Там треба продовжувати говорити. Ще купа людей, я на собі прекрасно знаю, що це таке, коли твої родичі і близькі люди знаходяться десь в підвалі за ґратами в так званих ДНР чи ЛНР. І це питання дуже важливе. І дуже важливо, безумовно, підтримувати діалог. І я
Я вважаю, що дуже важливо, щоб ці мінські домовленості і мінські зустрічі продовжувалися, але великої перспективи я в цьому не бачу, оскільки видно, що вони вже зайшли в певний тупік, там вже домовляються, хіба що про те, що давайте домовлятися далі. Тобто не виходить домовлятися, ми всі прекрасно розуміємо, що за цим всім стоїть Російська Федерація, треба тиснути на неї, треба, щоб брала участь Америка, треба, щоб брали участь ті країни, які нам гарантували безпеку в той час, коли ми відмовлялися від ядерної зброї, і виводити це на якомога вищий рівень. Тобто Мінськ, він тактично повинен далі існувати, безумовно. Але стратегічно нам треба вирішувати це питання глобально за допомогою Сполучених Штатів, за допомогою Франції, Німеччини, інших Британії, сильних гравців світових, які, власне кажучи, я думаю, і були би не проти. Я вам скажу так, в принципі, тому ж самому Трампу буде це вигідно взяти в цьому участь, якщо буде перспектива розрулення цього конфлікту. Якщо перспектива буде лише зав'язнути в цьому, то йому це не вигідно. Йому потрібні якісь очки набрати, розумієте, в внутрішньополітичній грі. У нього рейтинг зараз, м'яко кажучи, не дуже високий. І тому йому потрібні, знаєте, такі тактичні перемоги. Тому вони залізуть в цей процес, якщо дуже грубо говорити, лише тоді, коли вони будуть мати чітку перспективу, що є можливість цей процес розрулити і заявити про те, що от не без допомоги американців ми виходимо з цієї конфліктної ситуації. А якої, Україні це буде вигідно. Якою буде позиція Франції? Чи буде новий президент там собі набирати бали? І яка його дія буде? Я думаю, що позиція Франції буде схожою, десь, можливо, трошки слабшою, ніж позиція Німеччини. Вони будуть послідовними в своїх діях. Тобто ми, на щастя, не матимемо проросійського президента у Франції. Явно проросійського, у всякому разі. І тому будемо сподіватися, що все таки вони будуть гнути свою лінію досить жорстко. Бо інколи, коли я читав документи, інтерв'ю тих людей, які брали участь у перемовинах з боку Франції і Німеччини, в мене було взагалі багато питань, а на чій вони взагалі стороні виступають? На стороні закону чи на стороні просто більш сильного гравця, якому закони написані? От інколи в мене були такі сумніви, сподіваюся, що от з цією перемогою необхідність загравати з Росією вже не буде такою явною, і вони все-таки будуть більш наполегливішими. В Німеччині так само скоро вибори, так само прекрасно розуміємо, що вони будуть досить жорстко гнути свою лінію, але після виборів, в залежності від їхніх результатів, хоча я думаю, що вони досить передбачувані, можливо, вже буде більш таке, знаєте, серйозне визнання з боку західних наших партнерів, що Мінські угоди дійсно зайшли в тупік і дійсно треба думати про якісь нові формати. Бо зараз всі говорять, що Мінські домовленості – це єдиний варіант виходу з ситуації. Захід говорить так в один голос. В Україні ми все частіше чуємо, от навіть якщо послухати тих, хто входив в цей мінський процес і потім вийшов, того ж самого там пана Безсмертного, він говорив про те, що це вже абсолютно для України не актуально. Цей формат застарілий, він був актуальний 2 роки тому, зараз ні про що домовитись не можна. Тобто, я думаю, після виборів вони також це публічно зможуть визнати і пропонувати вже якісь інші новий формати. Формат. Чи вигідно Німеччині і Франції, щоб до цього нормандського формату увійшли США? В принципі, це могло би посилити, скажімо так, в цьому конфлікті українські позиції. Щодо Франції та Німеччини, я думаю, що вони реально розуміють, що для того, щоб все-таки цей конфлікт вирішити, потрібне задіяння більш глобальних, більш сильніших гравців. Хоча, безумовно, з цим буде пов'язано багато питань на внутрішньополітичних аренах цих держав, що, мовляв, знову ми граємо під дудку США, тобто, явно це питання буде розкручуватись не без допомоги російської пропаганди, яка дуже добре себе почуває і в Західній Європі, так само, як і на сході України, так само, як і в самій Росії. В них все добре виходить в цьому плані, я думаю, що вони будуть піднімати депутатів, які у них є на зарплаті, вони будуть піднімати місцеві ЗМІ. Тобто, я думаю, що вони будуть піднімати це питання, піднімати цей скандал, але я думаю, що до цього в будь-якому разі все це прийде. Хоча нинішній формат, коли американців немає, але ми розуміємо, що вони, як то кажуть, присутні
незримо в цьому процесі, цей варіант ніби всіх на заході влаштовує. Але проблема в тому, що він нас насправді не дуже влаштовує, бо ми бачимо, що без участі найвпливовіших світових гравців ми просто залишаємось сам на сам з цією бідою. І самостійно ми, на жаль, на сьогодні силовим способом або якимось іншим способом вирішити це не можемо. Тому нам було б це безумовно вигідно. Я не думаю, що це швидко відбудеться. Поки що це відбувається на рівні дипломатичних розмов, на рівні обговорень експертних, але будемо сподіватися, що це вже прийде в real politics, да? Тобто в реальну політику, в реальне життя. Чи можна на це сподіватися після виборів в Німеччині? Ну, такий термін, як би встановити. Ну, будемо сподіватися, що США все-таки буде активніше брати участь в українському питанні і до виборів, але після виборів у Німеччині є надія на перезавантаження цього процесу загалом. Тому можуть входити, безумовно, і нові учасники, тому можуть міняти формат. Тобто зараз просто я думаю, що поки не відбулися вибори у Німеччині, так, поки от там не відбувалися вибори у Франції, на щастя, вони вже відбулися, дійсно зберігається той формат, який є на сьогодні. Оскільки такі дипломатичні струси, здвиги, вони є не дуже вигідні для країн, які відбуваються в які знаходяться в виборчій гонитві. Тепер давайте поглянемо на Україну і ЄС. Кажуть, що 17 числа відбудеться урочисте підписання безвізу для України. Що далі? Ну, будемо сподіватися, що таки підпишуть, і в червні він запрацює, бо, чесно кажучи, знаєте, прогнози давати по датам – це вже ознака моветону. Все, що завгодно у нас трапляється з візовим питанням, навіть коли 100% видає гарантію президент, що він буде з такого-то числа працювати. Ну, 100% гарантії ми знаємо, де можуть бути. Тут уже є все-таки майже 100% впевнення, що все буде добре. Далі будуть легші подорожі для українців за кордон. Далі при отриманні біометричних паспортів ми можемо легше перетинати кордон, не мати таких масових відмов, як знаємо, зараз досить великий відсоток відмов у візах українцям, особливо українкам, особливо молодим українкам. От всі чомусь думають, що вони всі йдуть в Європу тільки виходити заміж або ще там чимось займатися. Ну, є надія, що в цьому плані нам буде легше. Але є інші сторони цього питання. Безумовно, буде певний відсоток українців, які буде виїжджати завдяки цьому безвізовому режиму за кордон і намагатися залишатися нелегально працювати. І в залежності від того, який це буде відсоток, ми будемо очікувати подальше рішення ЄС щодо цього питання. Бо ми прекрасно пам'ятаємо, що остання відстрочка терміну була пов'язана з тим, що європейці вирішували, який буде механізм, власне кажучи, відкликання цього безвізу. Так? Тобто вони собі запобіжники все-таки певні зробили. Для того, щоб якщо дійсно з України зараз почнеться поток мігрантів масовий, то вони можуть цю клеточку і прикрити. Тому певний відсоток і певний таки буде. Сподіваюся, це буде не масово, сподіваюся, що у нас все буде в цьому плані нормально, але безумовно, що певний відсоток таких людей знайдеться, які будуть нелегально лишатися в Європі, псувати наші відносини і так далі. Ну, так само, як, знаєте, зараз в свій час ті самі британці мали ту саму проблему, коли там, до них приїхали масово поляки, наприклад. Ну, так само, знаєте, на Захід всі мігрують. Так? З Прибалтики, ми знаємо, люди теж виїжджають західніше, з Східної Європи виїжджають теж в більш багаті держави. Тобто це процес абсолютно логічний. І будемо мати з цим проблеми, будемо мати багато нагадувань, що так не варто робити. Ну, але це буде потім. Давайте, хай вони спочатку це проголосують і приймуть. Далі що ми будемо бачити? От, чи не розслабиться от, в плані тому, якщо ми отримаємо безвіз, і влада може трішки розслабитися, ну, тому що не буде до чого далі йти, таких наочних показників, до чого доходити? Це вони цікавляться на те, що в реформі в Україні відбувається лише через безвіз або через рішення про кредитування від Міжнародного валютного фонду, самостійно Україна не здатна. Я думаю, що самостійно українці теж здатні і робити реформи, і працювати. Владі не можна розслаблятися, бо скоро вибори, це нависає над ними президентські вибори не так
далеко до них залишилось. Я думаю, що працювати вони будуть. Я вам скажу, що цей безвіз – це, знаєте, якийсь сакральний, символічний крок. Його значення дуже переоцінено, насправді. Отримати візу, якщо ти нормально заробляєш, якщо ти нормально, легально працюєш, не так важко. Тим, у кого грошей на цю візу і на цю поїздку не було, ну ці гроші з неба на них не впадуть. І без візу вони теж не поїдуть. Все одно треба буде серйозно працювати для того, щоб мати можливість виїхати за кордон, бо ми прекрасно розуміємо, що, будучи європейцем, приїхати в Україну, можна дуже сильно здивуватися, які ж у нас тут низькі ціни. Але, будучи українцем, виїжджаючи в Європу, ми бачимо зворотній процес. Так, з нашими зарплатами в Європі нема чого робити. Ідеально працювати на закордон і витрачати гроші в Україні. Ми одна з найдешевших країн у світі. Це, в принципі, дуже добре для будь-кого. Це ми могли би стати меккою світового туризму, насправді. Ну, але на сьогодні, на жаль, наш рівень заробітку не дозволяє нам дуже вольготно себе почувати у Європі, тому я не думаю, що масово щось зміниться. Ну, власне кажучи, десь так я бачу це питання. От на практиці іноземці побачили, які у нас низькі ціни, для них низькі, коли приїхали на Євробачення. Але от вчора з'явилася така новина з негативним присмаком про Євробачення. Це те, що, можливо, проти України застосують санкції через те, що Україна не пустила на Євробачення конкурсантку від Росії. Що це за знак такий? Ну, зараз говорять про те, що санкції можуть бути застосовані щодо Росії. Я би це не переоцінював. Взагалі, насправді, на Євробачення так вже і багато європейців приїхали, як ми б того хотіли. Ми все-таки, я думаю, більше витратили, ніж заробили, набагато більше. Але для іміджу України, напевно, це важливо. Напевно, нехай це буде, вже пізно відміняти. Але, знаєте, якщо вони дискваліфікують нас на декілька років, ну, зекономимо трошки коштів на це. Ми 2 роки тому, якщо пам'ятаєте, у нас було не до цього в країні, і ми відмовились від участі в Євробачення. Я від цього не сильно страждав, я думаю, так само, як і глядачі. Тому, як на мене, не треба переоцінювати. Це така забавка для східноєвропейських держав. Так? Тобто, для, ну, це безумовно це конкурс політичний. Ми бачимо підтримку тих чи інших держав в ході голосування. Це давно вже не конкурс пісні, на жаль. Це вже давно політичний конкурс. Так само, як і спорт давно став частиною політики. От. Тому я би не переоцінював. Якщо європейці захочуть придертися до своїх правил і нас дискваліфікувати, то я вам скажу, що законодавство України для нашої держави важливіше. Бо якщо ця співачка російська порушила закон, то ми абсолютно легітимно не дозволили їй перетнути кордон. Якщо Росія вирішила з цього мати скандал, не замінити свого учасника, її теж можуть через це дискваліфікувати на той самий термін, що і Україна. Ну, я в цьому великої проблеми не бачу. Хоча це в черговий раз підкреслить те, що європейські чиновники не бачать реальної ситуації, яка є в Україні. Ну, тому хотілося б, щоб вони це все-таки більш уважно роздивлялися. Але трагедії в цьому не буде ніякої. І по іміджу України це, власне, не завдасть, так, ніякої, я так розумію? Я думаю, що щодо іміджу України, безумовно, це буде інформаційний привід. Це буде інформаційний привід поговорити на ток-шоу в Росії. Це буде інформаційний привід для одного рядку в повідомленнях інформаційних в європейських країнах. Але, я вам скажу, ми настільки багато маємо тем зараз, про які нам треба думати, які важливіші набагато, ніж Євробачення, що я думаю, що іміджево Україна це переживе. Це ще не факт, що відбудеться, але якщо і станеться, то нічого страшного в цьому не буде. Хоча, якщо у нас є можливість, знаєте, дипломатично впливати, щоб цього не сталося, нехай наша дипломатія в цьому напрямку теж працює. Ну що ж, не будемо думати про погане, будемо дивитися сьогодні півфінал. Насолоджуватися, сподіватися, що все-таки мирне врегулювання настане. Я вам дякую за розмову. Нагадаю, у нас у студії був політичний експерт Артем Стельмашов. Ми ж ідемо на коротку перерву. Залишайтеся з нами.